Органи самоорганізації населення відтепер можуть створюватися на території Сумської міської громади. Відповідне положення затверджено міською радою 27 березня поточного року. Такі представницькі органи можуть стати виконавцями комунального замовлення на благоустрій сектору садибної забудови і отримати фінансовий ресурс на його реалізацію. Основне завдання створення ОСН – це легалізація можливості мешканців садибної забудови отримати всі послуги, які надає Сумська міська рада за рахунок коштів платників податків. Вони є такими самими платниками податків, як і інші громадяни Сумської територіальної громади. Їх 60 тисяч мешканців забудови, садибної забудови, хто проживає в садибній забудові. І це положення дає їм можливість перебрати на себе частину повноважень Сумської міської ради власних повноважень, особливо в напрямку благоустрою своїх територій. Органи самоорганізації населення – менш відома форма самоврядування, ніж, наприклад, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Хоча утворення і діяльність ОСН так само регулюються чинним законодавством. Ініціатива жителів щодо створення певного комітету розглядається на сесії міської ради. На сьогодні у Сумах діє 8 квартальних комітетів. Ми хочемо мати комфортні умови життя. Для цього готові робити, готові ініціювати, готові здійснювати якісь там участвувати в якихось грантових програмах, готові там на виділення, якщо підтримає міська рада створення, да, ОСНів, готові, скажімо так, не тільки ініціювати, проводити роботу з мешканцями. Хочемо, щоб приватний сектор жив не гірше, чим люди, які живуть в центрі. Якщо комітет планує взяти на себе повноваження органу місцевого самоврядування, то Сумська міська рада має визначити алгоритм передачі повноважень і контролю за використанням наданих бюджетних коштів. Сумська міська рада за пропозицією суб'єктів, тобто це або депутати, або ОСН, окремим власним наділяє ОСН окремими власними повноваженнями. Що це може бути за повноваження? Виконання місцевих програм, забезпечення діяльності ОСН чистоти і порядку, благоустрій, організація відпочинку, створення умов для заняття фізичної культури і спорту, тобто культура, будь-які повноваження, які мають міська рада, вона може наділити ОСН цими повноваженнями, але разом з повноваженнями вона передає і фінансовий ресурс, і матеріально-технічний ресурс. Тобто це ідеальний, це те, до чого ми маємо всі прагнути. Результати створення органів самоорганізації населення залежатимуть від активності самих сумчан і дотримання всіма сторонами процесу визначеного плану дій, зазначають депутати Сумської міської ради.